позитивно дуже, в кавичках. Ну як може бути добре, якщо такі в нас зарплати мінімальні взагалі? Як може людина ставитися добре? Думаю, то є ужасно. Звісно, отрицательне. Негативно. Ми дуже будемо раді. Знаєте, що негативно? Дуже негативно. Чесно, то вже все. Які підняття? Що може йти мова? Треба піднімати зарплату, економіку, а потім вже. Так реагують закарпатці на політиків та економістів, які стверджують, що тариф на електроенергію для українського населення суттєво занижений. Тож з 1 липня цього року його можуть суттєво підняти. Чинний тариф складає 1 гривню 68 копійок за кіловат-годину. За прогнозами, він може здорожчати вдвічі. Погано. Чому? Тому що нам не вистачає грошей. Що там тої пенсії? 2200. То не вистачає на услуги, а прожити. Скільки плачу? По 350, і там ще тепер її обманюють, слухайте, фактично кіловат енергії гривень 68, а якщо там у мене, наприклад, 290 кубів, я це приблизно кажу, і перемножиш на гривень 68, то там у мене взагалі не та сума виходить, понад 100 гривень більше. І ходиш вияснювати в електромережу, там у віконечко тебе пустять, слухайте, далі негодність вияснити до порядку то все. І так у нас йде. Людей обманюють. В середньому 250 гривень я плачу, в середньому. Але є люди, які платять і більше. Ну, тепер їм заплатила 550. 300-350 гривень. І дуже економлю. Я негативно відношуся, бо ні, зарплата не підніметься, а платити з чого світлогаз? Вони не мають наймаленько подумувати за люди. Зі слів заступника міністра енергетики України Юрія Бойко, тарифи на електроенергію хочуть підняти, тому що державні підприємства працюють у збиток і вже мають мільярдну заборгованість. Політик наводить приклад, якщо нічого не міняти, то лише заборгованість ДП, гарантований покупець перед оператором усіх діючих АЕС України, НАЕК «Енергоатом», за придбану електричну енергію за підсумками року склала б понад 5 мільярдів гривень. Прокоментували прогнози зростання тарифів нашим журналістам у місцевому ТОВ «Закарпаття Енергозбут». Можу сказати тільки одне, поки що жодних немає офіційних рішень щодо підвищення тарифів, тому ми не можемо нічого коментувати, тому що ми взагалі нема про що говорити поки. Наразі тариф на електроенергію для побутових споживачів становить 1.68 копійок за кіловат. Вночі користувачі, ті, які встановили вдома зонний облік, вони можуть користуватися пільгою, яка досі діє, це мінус 50%. Тобто споживати електроенергію з 11 до 7 ранку за ціною 90 копійок.